На складах Запорізького рибоохоронного патруля зберігаються заборонені знаряддя лову, вилучені у порушників протягом перших 5 днів весняно-літньої нерестової кампанії. Це пастки для річкового раку загальною кількістю 164 одиниці. Поруч у мішках – ставкові сітки. Дані заборонені знаряддя лову були виявлені в районі селища Біленьке в акваторії Каховського водосховища за повідомленням громадських активістів. З цих заборонених знарядь лову було випущено близько 120 екземплярів раків та 14 екземплярів бичка. В іншому боксі – сітки, драки, електровудки, гарпуні, рушниці, інші заборонені знаряддя лову. Це сітка ставна. Тут ви можете бачити роколовки, стінка та доріжка. Одне з заборонених суто браконьєрських знарядь лову – драк. Тобто ним браконьєри в місцях масового скупчення водних біоресурсів підбагрюють рибу та чим наносять значні збитки водним біоресурсам. Наприклад, до 80-90% підбагреної риби гине та не потрапляє до рук браконьєрів. Що можна спіймати отакою сіткою? Це не сітка, це полотно з так званого знаряддя лову павук. Павук? Так. Виловлюється все, що потрапить. Здебільшого це карась, плітка. За словами Максима Бронзюка, за порушення правил любительського та спортивного рибальства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Зокрема, використання заборонених знарядь лову карається штрафом. За їх використання передбачається штраф від 340 до 680 гривень, а також відшкодування нанесених природі збитків. Наприклад, один незаконно виловлений рак коштуватиме правопорушнику 25 гривень 50 копійок. Карась – 17 гривень, судак – 510 гривень, плітка – 85 гривень, лящ – 170 гривень і так далі, в залежності від виду водних біоресурсів. Щодня з початку весняно-літньої нерестової заборони рибінспектори фіксують десятки порушень на воді, каже іхтіолог. За період з 1 по 5 квітня державними інспекторами Запорізького рибоохоронного патруля було вилучено за актами безхазяйного майна 164 заборонені знаряддя лову, у правопорушників 13 заборонених знарядь лову. Відповідно, за даний період, за 5 днів заборони, всього було виявлено 37 правопорушень правил любительського та спортивного рибальства і складено відповідна кількість протоколів. Весняно-літня нерестова заборона почала діяти на водоймах Запорізької області з 1 квітня. На Дніпровському водосховищі триватиме по 9 червня, на Каховському – по 10 червня, у малих річках – по 20 травня, а в їхніх притоках – по 30 червня. У цей період повністю забороняється промислове та значно обмежується любительське рибальство. Любительське рибальство забороняється як сплавзасобів, так і на нерестовищах. Нерестовище ви можете знайти на сайті Управління Державного агентства рибного господарства Запорізької області, а також на сторінці Facebook. Любительське рибальство дозволяється однією поплавковою або донною вудкою, або спінінгом, поза межами нерестовищ з берега з використанням одного гачка. Також варто нагадати, що добова норма вилову складає не більше 3 кг на одного ловця. Вилучені у порушників заборонені знаряддя лову рішенням суду будуть знищені, повідомив Максим Бронзюк. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.